Всім добрий вечір. Поважні підписники та дорогі глядачі. Так, продовжуємо. Чого у нас називається тема цього четвертої частини I am Superhero? То, що вчора... Ну ти швидкий. Привіт, гравець. О, я ж перелякався. Чесно. Так, ну... Хто вчора бачив кінцівку, то вчора ми отримали дуже цікаву таку, ну, не навичку, а давайте я вийду з цього всього. У нас з'явилися потужності, тому наш I am Superhero герой не просто став герой, а ще й став потужний з особливими штуками. Антигравітаційне поле, да? Вчора під кінець стріма ми це все отримали. От ми його протестили, подивилися, що ця штука активується у нас кнопкою Z. От, і піднімає ворогів в повітря. Так, то вони не можуть нічого там робити, нічого не можуть стріляти, то ми можемо їх просто наказувати, да, як любить казати гравець ЮА, нахлопушувати ворогів. От, ми можемо нахлопушувати з цією штукою набагато ефективніше. От. І у нас отака от планета. Цікава планета, до речі, а де в якій вона системі? Щось я вже трішки підзабув. Так, планета Толіман 2. Система у нас Толіман. І де вона знаходиться? Вона знаходиться там же, в Альфі Центаврі, да? Тому давайте будемо уже прокачаніші. Будемо приземлятися до Лондініуму, да? Перейдіть до Лондініуму. Це у нас якби... Ну, мені важко сказати, це побічний квест чи не побічний квест, бо це, скажімо так, це квест фракції. Да, є сюжетка із нашої, типа, цієї сузір'я, спілки, да, так назвати її можна, спілкою там чи угрупуванням. От, а є, типа, квест фракції. Да, а є вже там інші всякі, там, приноси, подай, збігай. От, тому я думаю, що квест фракція має щось дати, корисне, таке, щось імбове може. Так, тому ми зараз і по історії ми знали, що цей, типа, Лондон, Лондініум, його атакували ті ж тварюки, з якими ми намагаємось боротися. До речі, а що це таке? Бензол? Ходячий бензол чи що? Ні, то якась тварюка. Так, що нам треба? Нам треба... Давайте розберемо. У нас є на четвірці дробовик. У нас є наш кулемет. Чи автомат, до якого ми кулі забулися до сих пір купити. У нас є і на одинички у нас є фреза. Да? Так. Так, а що це таке? Токсичний робот UC. Ну, це... Робот нас не має чіпати, бо це він із нашої фракції. І з нами бігає Андрея. Ну, давайте з Андреєю побіжимо. Так, він щось... Я не зрозумів, він щось дуже швидко так все промовив. Обмороження. На цій планеті дуже холодно, я дивлюсь. Передова база 441. Це вони тренуються.
А, то це просто база. Це просто база, і нам по сюжетці треба... Ні, скоріше за все вхід тут. Просто чувак десь там. Угу. А, це типа кофейня якась. Командир Хатум. I pride myself on knowing every person that steps foot on this planet. But I don't know you. Are you with this collection team they informed us we're hosting? Either that, or you're one deeply unlucky trespasser. Гюльчатай, відкрий обличчя. Ну, так класно спілкуватися з людиною, коли вона заховалася. Да, до речі, дякую за всі вподобайки. За вподобайку гравцю X2, X3. Дякую. І всім, хто прийде на стрім. Дякую всім. Такий маленький віршик. Vanguard, eh? Brief said you were an eclectic group. You must have really shined out on the fringe to get assigned a task like this. Я, до речі, чув таку штуку, що ті, хто казали, що там захейтили і так далі, то деякі люди казали, що гра починає подобатися з 10-ї години гри. І чогось мені здається, що от саме з цього моменту, коли ми отримали оці здібності супер, то, мабуть, людям сподобалося саме з цього моменту. Ну, побачимо. Я скажу, що цих суперздібностей ще буде багато. Нам ще потрібно буде знайти 6 храмів. Every tool you could need to succeed out there. Except one. Once you're on the other side of those barriers, you will be on your own. If you get into trouble, my people will not be coming. Do we understand each other? Precisely. I'll leave you to your preparations then. You can find your equipment in our armory, base of the tower just outside. Now, once you're outside the base, it's my personal suggestion you make a beeline to the nearby ASUS plant. It contains one of our field caches. Though I can't guarantee it won't contain anything else. I hope you all find what you're looking for out there. Robot, you're coming with me. Yes, ma'am. Thank you, Commander. Так, а чого це вони Кайзера забрав? Should only take a few minutes. Let's get this done and get the hell out of here. Percival will be scanning the city for our samples from here. When he finds one, he'll transmit the coordinates to us out in the field. All right. Head over to the armory and gear up. Once you're done, we'll meet by the entrance to the city. Так, я сподіваюсь, мені до арсеналу хоч шлях покажуть. Так. Тут у нас що? Зберіть спорядження. До речі. Нам треба спорядження. Так, а де у них арсенал? Ага, він всередині. Він ось тут. Так, о, посилена Оріон. О, до речі, я тоді якось продав це все діло. І... Ух ти! Броньований UC антиксено легендарний шлем. Крутяк. Ні, гантелю брати не будемо. Так, і ще тут якісь патрони, і ще тут якісь патрони, і ще тут. А упаковка мені щось інше нагадує. Ну, там хто дорослий, ти зрозумів, що це за упаковка. Так, добре, давайте.
Дуговий зварювальний апарат. Ні, а що ми його підбирали? Чи що? Ні, ми підбирали оцю штуку. Це енергетична. І у нас, до речі, із цього набору у нас енергетичної нема. У нас в основному, фреза енергетична, але все ж таки ця штука, я думаю, була б корисною. Так, давайте. Автомат, дробовик, енергетична. І на шестірці ще одна буде енергетична. Так, броньований UC. Так, нам дали джетпак новий. Причому ми носили звичайний, тут у нас буде цей. Він у нас крутіший. І що він нам дає? Нам дає захист від радіації, вантажопідйомність плюс 20, шкода, броньований і Power Boost Pack. Так. І ще й шлем, дивіться, який UC. Він у нас всьому кращий за цей. Мінус 15 від шкоди, плюс 10 шкоди сканованим, плюс 10 шанс підпалити. Так, крутяк. Скафандр легендарний. Ні, дивіться, у нас ще один є скафандр. Що він захищає? Він захищає більше від газу, від корозії. Так, мінус 15 від інопланетян. Автоматичне використання аптечки при пораненні. Вартовий. Капець. А ну-ка, які ми красавчики? Дивіться, ми повністю в цей Юнайтед ковані. В натовській цій формі. Повністю в натовській формі. Красота. Так, ми виконали? Да, ми виконали. І тепер давайте підемо. Так у нас до лазерного цього дуже багато. Так, Кайзер і Адріана. All set on your gear? You ready to do this? Угу. Then let's get this show on the road. Kaiser? Percival, everything green on your ends? I am ready. Personal comm should be routed through Kaiser now. You copy that? Roger, loud and Так, clear. спробуємо оцю нашу супер штуку проти цих тереморфів. Kaiser, kick it off. Unlock code transmitted. You may open the gate when ready. All right. On our way into the city. Percival, where are we heading? Running the first sweep. Так хоч робот з нами йде. А хто ще йде? Vasilis, not far. Old shipping yard just past the processing plant. Gene samples are probably in one of the containers. Так, почнемо з цього, з екшона, да? Сьогодні. Ось він, тереморф. System suggests hostiles in area. Need a moment to walk that off. Clean him out and keep an eye out for the more patrol. You can't hope to win. Блін, не затуляє.
Так, а що у нас по завданню? Очистити завод з переробки. Круть. Так, ліхтар. Looks like the last of them. No sign of the Moors, though. Your shipping yard's just beyond the processing plant. Cache with some goodies is towards the rear of the facility. Kaiser, we close enough for you to dial in the location of those samples from here? Yes, they're faint, but I'm detecting multiple valid signatures. I have restored power to the containers. Jackpot. Get down there and collect as many as you can. Так, нам залишилось тільки забрати зразки, да? Упс. Так, а що у нас тут є цікаве? Душ. А, ні, тут закрито. Так, ну давайте їсти пиріг по кусочкам, да? О, зброя! Дивіться, скільки тут зброї. Капець. Оце я зайшов. О, ще можна зламати, до речі. Так. Так, ми вже стали експертами, то нам тут зламувати, я дивлюсь, дуже багато варіантів відмичок, да? Одинарна. О, є одинарна. Супер. О, автослот працює. Так, а тут автослот не працює. Ні, ця не працює. А оця? І... оця. Клас. Модифікований барабанний бій. Так, що він б'є фізичним. Блін, але ж він виглядає класно. Ну, давайте подивимось. Це він... Ні, у нього інші набої. У нього набої 11 мм. А тут якісь безоболонкові. Але Оріон лазерний.
Але у нас є посилений Оріон. Да? Так, а в чому різниця посиленого Оріону? Посилений Оріон хущий. А, у нього якісь 3 моди є. У нього є довгий ствол, рефлекторний приціл і мала батарея. Але обойма маленька, я скажу. Ну добре. Так. Так, куди нас поведе цей? О, пан Бодяк, привіт. Коротше, у нас тут екшоній почався. І нас ведуть туди. Не зрозумів, а чого це? Мені робот мішає, капець. Possible target. Блін, а чого робот біля мене не може? Nowhere is safe. О, так робот його нормально фігачить, я тобі скажу. Так, -1. That was quite a... Чувак, ти обізнався. Я вмію. О, підняли повітря. Давай. Я й забувся за цю штуку. Прикольно. Ж я і забувся за оцю, коротше, штуку, яка у нас піднімає повітря. Ой. В смысле каліка? Хто каліка? Обмороження, прогноз поганий. Вивіг кінцівки. Блін. Так, а ну давайте, у нас десь це є, наче з собою якісь ліки таскав. Да, у нас є предмет, який може вилікувати хворобу, це я знаю. Називається воно... Оця штука називається. Ні? Блін. А як це ні? Іммобілайзер? Вгадав? Да, вгадав. А обмороження, коротше, воно і так, походу, буде. Коротше, я не ті ліки використав. Так, і ще там контейнер.
All right. О, Now hand those over to Kaiser, and let's get out of here. так, і куди далі? Samples secure. Nice О, work. Now, earlier scan picked up a valid thermal sample, but, well, та жирні, да. it's in the space. О, у нас є навичка. Так, так, так. А ну давай глянемо, що ми можемо прокачати. Безпека ні. Ой, система прицілювання теж ні. З 15 кораблів. Коди. Коротше, будемо цей збирати навички. Quick route there looks like it got blasted when the port did. There are steam tunnels under the city, which will allow us to access the spaceport. What do you... В смислі, я знову каліка? Ні. Not sure. Percival, you see any better option? Not from where I'm standing. Got our answer. Access unlocked. А ти бачив, які ми тепер гарні? Подивись. Блін, костюм обалденний, просто я тащусь. We may proceed. Диви, який костюм. Клас. У мене такий є стиль на танкові. Називається світильник Джек. Костюм просто. Та, тут видали, я ж тобі кажу, що. Диви, який красунчик. Ось, диви, який. Коротше, по повністю весь комплект цього, натовський комплект. Ось, вартовий скафандр UC, броньований UC і шолом UC. Коротше, тут повністю сет. Та ти що? І дають його тільки тут. Я думаю, що якщо ти будеш грати за якусь іншу фракцію, то там можуть просто бути інші комплекти. Ну скажи, красавчик. От мені оця тема просто подобається дуже. Та ти що? Балдеж. Kaiser, this flora, this is Lazarus plant, isn't it? Confirmed. You know, no one even realized it was a living thing until someone got it under a microscope and saw it had cells. Can't be cultivated anywhere but Londonian. Real marvel. Ну, та я з водом. Та я з радістю б з водом би пограв. Плюс дали ось оцю лазерну гвинтівку, то я думаю. Leeches. What's keeping these things warm? І диви, вони. Зарази. Та походу такі самі на роботі сиділи. Ух ти, відбивна, космічний шолом найманця. Блін. Вони знущаються. А, та ні, мені оцей класний. А чим цей кращий? Цей кращий, що у нього параметри захисту кращі. І від газу він захищає. Від радіації він захищає слабше, від тепла взагалі 0. Блін. Уже, знаєш, типа, вже легендарками вже не наїсишся. Так. 25 споживання кисню, антисептичний. І 5% шансу обезброїти нападників поблизу. Ну, коротше, хай буде на колекцію. Не знаю, я такі штуки навіть і продавати не хочу. Так, а ну, давай. Відійди.
Ні, від третього обличчя воно дуже погано. Look at it. A Lazarus in bloom. You know, we might be some of the only. What's happening? Рослина. Seeing this? Так це з цієї рослини оці тварюки вилазять? Йо. God, the heat leeches are terramorphs. But Прикинь. leeches infest every settlement, every corner of the settled systems. That means that every single one... Oh no. You just saw that, right? Бачу, You would бачу. tell me if I was losing my mind. That heat leech О, привіт, по became барабану. a terramorph. The pests that have snuck onto every planet are baby terramorphs. Heat leeches hide out in ships, sneak away after landing. Ти мені and нагадуєш мого колегу, він так само знав. Тільки анекдотів. У нього така була чудова We пам'ять, just як і в found тебе. out how terramorphs move between planets. Ой, вона така перелякана, подивіться. Чи вона посміхається, чи вона перелякана. Ну, емоція просто... Наче вона цей бігмак побачила в Макдональдсі. Pretty Major is right. But if what we just saw, if that's possible, the Lazarus plant, it's clearly an accelerant for the terramorph, a heat leech transformation process. Make one into the other in an instant. But that means if anyone knew about this, they could trigger a terramorph spawning. Ні, тут в цій грі дуже багато проблем, але по-своєму вона цікава. От по-своєму щось таке є. Багато чого б я, звісно, би додав, але ж я не розробник. But first, you'd have to know the truth about all this. Well, we're never gonna know if you don't catch that thing. Get after it. Коротше, а ніхто не думає, що ці рослини треба знищити? Убити тераморфа. Я від костюма балдею, тому я цей... Цією місією я довольний. Так, а я сам маю... А ні, я думав, що я вже сам маю його бити. Та він слабий. Все. All right, get to the bottom of this. Головне вчасно перезарядитись. Percival, Kaiser's got the cell data from the New Atlantis and Tau Ceti attacks, right? А що тут ще є? Captain, let Kaiser take a look at that sample. Ой, щось якусь фігню підбираю. Beginning analysis. It is a match. This suggests with high certainty that the Lazarus plant was used to trigger the attacks on both planets. There's no way a plant this rare, this fragile, just shows up here, New Atlantis, and Tau Ceti. The transformations on those worlds, they must have been triggered by human hands. Captain, do you understand what it is we just stumbled on here? Ня. Гадаю, це означає, що рослина лазера була використана для нападу на нову Атлантиду.
Exactly. Someone saw the Lazarus plant in action and used it to trigger the attacks. I wonder where they could have gotten such an idea. Deploying alien life forms as Ну, у неї прикольні нашивки, да? I wouldn't be shocked to find out our team in part inspired the approach, but our group never dealt with something that could have an effect like this. Makes some sense, actually. Tau Ceti was likely their first test, someplace remote where no one would question a few settlers going missing. Ensure the big show, the attack on New Atlantis, would be a success. And the timing of that one, it couldn't have been just luck that it happened right when we were asking the cabinet to do something about the Terramorphs. These attacks, I think someone planned them to set all this in motion. Да, мені здалося підозрілим, коли саме з'явилися ці тераморфи. Добре. They certainly were. But having this answer, well, it raises a couple big questions. Who could pull something like this off? Ну, це дуже просто. Хто знав, що ми будемо збирати цих прем'єр-міністрів, чи як там, президента? Тобто хтось із верхушки знав, тому і організував. Тут все просто. Коротше, гра стає детективом. Можна пофантазувати. Хто головний масон? А, ну да, ось об'єднані колонії. У когось всередині UC мають бути плани щодо заводу лазеря. Ну. Let's save the discussion for when you all are standing in the universe's closest equivalent to hell frozen over. Нам треба знайти крису. To prevent more Terramorph attacks, human cause or otherwise, we need that final sample. НАТО в опасності. Kaiser, get us into the spaceport. The entrance is this way. О, так, ідемо за Кайзером. I am unable to provide sufficient power to the lock mechanism. Anyone got ideas where we could get some extra juice? Local power looks like it was controlled in the security office, upper floor. Captain and I can scout it out. Kaiser, see if you can't find another way to get it open. Roger that. Давай, I have Кайзер. restored power to the office entrance. You may proceed. Ух ти, мене так підкидує, капець. Наче гравітація сильна, але підкидує, я б сказав би, що знатно. Бурбон. And there's the О, control до речі, panel. Still looks operable. кредиск. Of all the А, things to сейф. survive. Сейф ми не відчинимо. Аптечка, антибіотики. Так. Ще аптечка. Reactivated. Error. Control system reboot required. Ну, Captain, I think I see it. я щось забувся, чи що? Я кнопку не нажав. Reboot engaged. Running diagnostic. Diagnostic complete. Multiple systems unavailable. Warning. Priority safety concern detected. Exterior hatch power restored. Back in business. Warning. Emergency recorder message detected. Transcription process engaged. Playback initiated. Чого так довго? That's my father he's addressing. He was here? Didn't think he'd have the guts to look those soldiers in the eye before blowing this place to pieces. Admiral! It just transformed. An invisible weapon. No planet would be safe.
А, там по телеку показують. They're all in this facility. Other than our casualties? Yes, sir. Good. Get them into defensive positions around the spaceport. Ні, так в смислі, а що показують по телеку? They'll send ships as soon as possible. Thank God. По телеку нічого не показують. Та ну вас в баню. You have my word. Короче, дивися. Transcription complete. Physical copy available. Показує, начебто по телеку щось мають показувати, а нічого не показує. About the Lazarus plant. Grab that recording. Мені здається, що вони дуже сильно поспішали випустити гру, щоб цей. Блін. Дуже сильно поспішали з грою. Так, все, забрали? Блін, побалакати з Адріаном. Hey, Victus. He destroyed this place. Killed these people to keep what he knew about the Lazarus plant and the Terramorphs and all this a secret. Didn't he? He saw the potential of the plant as a weapon and hid it away. He killed those people. Condemned this city to keep them from sharing what they might have seen. Містами, да. Was Ну, не знаю. Командир в скрутному становищі. That is a disgusting way to Нашивки, describe what нашивки, happened диви, here. диви, диви. Someone who truly knows what it means to Єнот. command, to be in charge of and responsible Ніж. for others would never do such a thing. he Джетпак. decided to sentence his own soldiers to death. What kind of commander is that? But I guess that's just another part of his sick legacy now. He thought he was protecting us all, taking the secret to his grave. Only he didn't succeed. Ну я якось одним моментом дивився на Кіберпанк, як грали. Проходили. Я тобі скажу, що не набагато цікавіше. Теж якось так, ну, не знаю. Кіберпанк він теж не. Ну, це не Вольфенштейн, да, що ти йдеш, м'ясо, там стріляєш, розлікаєшся, там, розважаєшся та і так далі. Так, у нас багато роботи. Right. Settled systems are counting on us. Ця гра цікава тим, що є різноманітні зброї, Try now. її можна апгрейдити, є куча цих. Куча планет. Moved. Ну, який на який сюжет є, але ж. Sound good. Eyes peeled. Ух ти. Космодром Лондініон. Коротше, русорізка була саме десь тут. Дуже багато цих кораблів. I think you may be trying to take a little too much on. Literally. Блін, ну чого ти лізеш? Можна джетпак 1, джетпак 2. А чого не бере? А, все, взяли? Ну, нашивки в неї прикольні, от дивись. Нашивка єнота, нашивка джетпака, нашивка кінжала якогось. І ще якоїсь зброї. А, ми дуже багато цих шмоток підібрали, да? Цікаво, на чужий корабель можна забратися?
ні. З киснем проблема. Ми його не можемо прокачати. А так? О, так прокачали. Так, іще. Короче, залутаємося повністю. Але є проблема, що ми кисень втрачаємо. А робот сматується до мене, чуєш? Та давай, заряджайся. А, все. Завалили. Прикинь. Good. Now just stash that sample with Kaiser and we're done. Так, а як його захистити? А, віддати цьому? Блін, а де робот? All wrapped up. Time to get the hell out of here. Percival, you should unplug and find somewhere we can talk. Privately. On it. See you soon. Так, ну що, повертаємося на базу? А куди? На базу то сюди. Опс. Так, що ми іще раз качнули? Ні? Не качнули? Ну, поки ми перегружені, то якраз саме сенс прокачати цю кисень. Але ж, блін, чекати не хочеться. Ну, а ці вже чуваки, вони вже безобідні. Ого. А, ні, ось рахується. Рахується, просто треба цей... Більше СО2. А, сюди? Коротше, ми тут налуталися нормально. І нам треба більше відпочинку. Ми там зняли якусь шмотку, яка нам дозволяла більше речей перетаскувати.
Ні-ні-ні. У нас уже зараз буде цей серцевий напад якийсь. Look at all of you. Back from the underworld. Got pretty frantic on the comms towards the end there. But it sounded like this was a success. Got everything we need to put this plan in motion. Ah, best place for them. Now, my connection might have gotten a bit fuzzy there, but do I have it right that Faye Victus knew about this damn plant? That's what it sounded like. Guess the old Admiral must have told someone what he learned. Even he's not clever enough to pull off an attack like that from the great beyond. Так, ну взагалі-то ми не можемо його виключати. Ні, чувак із в'язниці може теж, я думаю, щось вирішувати. Хто його знає? I'm sorry, what? Captain, now's really not the time to be making cracks like that. Ой, Блін, я ж забувся, що це... I'll try and appreciate the effort. But Я ж забувся, clear що це ж someone knows таємниця. about the plant and realized what ends it could be put towards. Captain, we need to get these samples back to the lab and verify we'll be able to handle cleaning up the leeches as well as the terramorphs. But in the interim, do you think you could look Чуть не into what we ляпнув. uncovered? See if you Вибачайте. can turn up any information on who might have committed the attacks? If it were me, I started the scene of the crime. New Atlantis. Ну, добре. Thank you, Captain. Once you finish your investigation, we'll meet you outside the cabinet chambers. О, якраз у нас два квеста ведуть до Атлантиди. Telling who might be involved. О, 9600. The samples are preserved. І досвіду непогано дали, да? Але є проблема. До кораблю ми швидко не дістанемось. Ой, бо ми перегружені. Тому треба добігати пішки. We can pause for a moment. It needs to recover. А, так корабль недалеко. Але ж стільки вкусняшок у нас з собою є. Так, а що у нас по цьому? О, надо ще 14 разів. Hello. Ой, ні, надо було в кабіну. В кабіну. Давайте зразу в кабіну. Бо я ж забувся, що у нас є другий поверх. Це поки на другий поверх піднімешся, то... Так, що ми тут нагріндали, назбирали, да? А, ні, це у нас в цьому. А, інвентар у нас ось. Два пістика, отаку штуку, ніж. Таку. Ця хай буде. О! А що це? Блін, а що це за штука? Довгий ствол, короткий приціл, тактичне ложе, боєприпаси 40 мм. То це буде круче, чим цей, чим дробовик, да? А ну-ка, давайте цей. Спробуємо цю штуку.
поставити? На яку кнопку? На 6. Так, скафандри. Ні, оцей класний. Я оцей скафандр залишу. Він буде автоматично тебе хиляти. Дуже прикольна штука. Автоматичне використання аптечки при пораненні та зниженні здоров'я на 25%. Це просто... красота. Так, це в колекцію. Мені оцей не подобається, оцей класний. Він зовнішньо виглядає просто супер. Так, одяг. А в принципі все. Блін, а вага... А чо така вага велика? 114, 155. Ні, щось дуже велика вага. Ресурси... Блін, ні, я ж... Там мені треба скидувати нам з інвентаря. О, там у мене ресурсів було багато, виходить. Сніг. Ну, ти не бачив, я залазив. Коли я залазив в цей, я ногою так, як песик, під будівлю стряхнув. Так, дивіться, у нас все веде куди? Вая Віктіс у нас куди веде? Давайте перевіримо. Вая Віктіс нас веде на Альфа Центавру. І той квест основний нас також веде на Альфа Центавру. Тому прокладаємо курс. Прокладаємо курс зразу з квесту. Ні, а дивіться, а цей джетпак, він якийсь такий... О, у них гроші з'явилися, клас. Ні, так я не хочу купити. О, продати з інвентарю. А, у них гроші закінчились? Знову? Блін, вони прикалуються. Так, а давайте це. Йде у нас комерційний район. Якщо у них гроші з'явилися, то можемо зараз просто цей. Бачиш, цей джетпак, він дає дуже великий цей стрибок вгору. Але він розряджається. В смислі?
afraid, due to recent legislative action, I'm no longer able to allocate ships. I can, however, deal in general goods. Welcome to UC Distribution. Something I can do for Заникалась. you? I hope we have what you need. О, і в неї гроші з'явились. Добре. Все, продаємо. Так, зброя у нас все класно. Скафандри. А, це є нас для колекції. Це є... Блін, я його продав. Ладно. А, скафандри всі для колекції. Добре. Цей... А, це Варун. Так, нас кредитів скільки? 36 тисяч. Маловато. Добре. Back to it then. Так, ну що, підемо до цих? До міністрів. Закінчимо цей квест. За фракцію. Диви, а він... Цей костюм важкий. Він в ньому напрягається. А чого мені показує каліка? Обмороження, перехолодження. Коротше, мабуть, вийдемо з цього, з цієї будівлі і... Класний статус каліки. А звідки він це знає? I presumed you must be onto something big. Did you find what you were looking for? Good news then. So, what exactly are you doing here? Plenty still to be done in defeating the Terramorphs, no? Did you? Well, I don't know what you think you heard on this recording, but I sincerely hope you didn't come to the wrong conclusions. After all, given the Cabinet's current state of anxiety, they might misinterpret such a discovery to mean I could have been involved with the attacks. Perhaps I can convince you to keep this among us. You know, you're far more clever than I expected. You want to hear the words, then? I did it. The Terramorph attacks on Tau City. New Atlantis. My doing. Years of coordination between my associate and I. Figuring out how to deploy the Lazarus plant's pollen outside of Londinium. Learning to synthesize it. Use it as a weapon. Now, А він же ж в'язниця. Це тюрма, в'язниця. Так я не зрозумів, це він пошуткував, що це він зробив, чи... Ну, давайте тоді повіримо. Hardly. The attacks were a correction. When I discovered the plant, I did consider handing over what I'd found, but we were at war. And I couldn't risk information that dangerous falling into the wrong hands. So I ordered the bombing of the Londinian spaceport.
fixing two problems at once. Halting the spread of the city's terramorph outbreak, and sealing away knowledge of the plant's potential. Easy to say now, but at the time, I didn't know the Lazarus plant couldn't be plucked from the ground and used to cause even more death. I wasn't going to allow another dangerous variable Та у to нього add тут to типа an елітка. already catastrophic war. Елітна But в'язниця. then, as the war ended, my trial, my execution, Чувака ж розстріляли, бачиш? made a decision. After all, Як в тому анекдоті. everything for the colony. Діду, діду, а що з тобою зробили німці? Розстріляли What мене. did I get in return? Was there any effort by the UC to protect my legacy? My daughter's legacy? No. We were sacrificed when all we did was serve. So I kept what I'd learned and arranged the attacks to set things right again. My daughter, she becomes a hero. I become a trusted advisor, having found Kaiser, the research team, and cement my new position of influence when I hand them the name of the person responsible for the attack on New Atlantis. The dear departed Dr. Reginald Orlays, the associate who aided me all these years, and whom I always slated to take the fall. What luck he was stopped dead before he could hurt anyone else. His decades on the run brought to an end by another unlikely hero. You. Ви вбивали громадян Каліфорнійського університету через якусь дрібницю, що зачепила вашу честь, ви хворий. Так. А що за Арлас? Ми ж наче з ним не пересікались. Can't remember the many lives you've taken. Orlays was the man whose death you brought about around the moon of Etheria, the pilot of the Warlock, the man I had to eliminate to hide my secret. There are no heroes without a villain. I simply arranged the opportunity for us to overcome one and become the other. And we all benefited. It's why I had Orlays reprogram Kaiser. Had that old machine guide you to where I found the plant all those years ago. I went to great lengths to ensure your and Hadrian's success. And look at the results. I know for a fact the cabinet's planning to honor both you and Hadrian once this is all done. Короче, чувак із тюрми все спланував. To languishing away in obscurity. Running jobs on the tail end of nowhere for the Vanguard. With only the vague hopes of perhaps earning the right to buy a home in the well someday. You're being honored only because I arranged the situations where it could happen. Be grateful. And let's not forget the importance of our actual endgame. Eliminating the terramorphs. Securing knowledge of the Lazarus plant. What we've set in motion is going to protect thousands. Ну, коротше, він, мабуть, зробив це заради оце своєї доньки чи клона. Щоб, типа, вона поновила її в званні. Тобто це все було спеціально. All I ask is that you confirm as much to the cabinet. Tell them that it was Orlays and Orlays alone. After all, I do still have a long list of threats to the UC. This needn't be the end of our good works together. От не знаю, а що зробити? Свідків нема. Коротше, він все це замутив, щоб його дочка чи клон став, типа, знову майором, типа, героєм і так далі, тому подібне. Тобто він це все зробив заради майбутнього. Як воно? Правильно. На українське наслідство. Ну, коротше, майбутнього. Можна підіграти. Then I won't
Так. Ну, чувак, я тобі скажу, що такий, він опасний, дивись. Сидить чувак в в'язниці. У нього тут все є. Повністю. Тут у нього і кухня, і все, що хочеш. Просто у нього тут ніхто не цей. Да, спадщина, да. Дякую. Ну, я ж не думаю, що він з цієї в'язниці вирветься. Там вирватися нереально, ти ж бачиш, що його посадили десь в якомусь підвалі. Повністю все закрите. Так, а ну. Нещасна каліка бігає. Да, спадщина. Ні, ну чо, можна цьому чуваку підіграти, а чо б і ні. Хоча такою ціною. Блін, не знаю. Ну, якщо не він, ми б зараз би в такому гарному костюмі б не стояли б. Perfect timing. We just got in. So on our end, Ну, ця ж уже майором стала. The microbe and the Asylees are both as effective against heat leeches as they are against terramorphs. Means either plan should work for clearing those critters off our worlds. Considering what the Lazarus plant is capable of, I don't think we can deal with those things fast enough. I already sent along info to the cabinet to get them up to speed. So what about your end? Did you find anything? Any leads on who might have committed the attacks? Да, давайте повісимо все на чувака, якого вже нема. Orlays? Reginald Orlays? He did this? I didn't think he was still alive. You're sure it was him? Що, ви мені не вірите? If he is responsible, let us hope the cabinet deals with it swiftly and harshly. That's some impressive work. So then give us the rundown. Where's Orlays now? Were you able to bring him in? Ні, ну, був на завданні привезти, я його вбив. Huh, I see. Wish we could have questioned him. But, well, there's nothing we can do at this point. Any idea why he might have done it? Or what he was doing with the plant? Не знаю. I can't imagine the amount of work it took to deploy the Lazarus plant off-world. Strange to go to all that trouble and not state your reasons. Well, the man knew how to hold a grudge. I wouldn't be shocked if this was him getting back at the UC for trying to put him on trial. I guess. Well, at least he won't be able to hurt anybody else now. Might be the best we could ask for, given the circumstances. So I guess there's nothing else to do but А от get this цікаво, all in якби front of the ми cabinet. призналися, Unless да, що there це were other типа, things we що її needed to батько discuss. живий. This might be our last opportunity to talk things through before Що the б тоді cabinet weighs сталося? in on a decision regarding the terramorphs. Так, ну все, ходімо. And here we go. О, Андрея. На лінійку становимось. Welcome back, all of you. I wish we were meeting under better circumstances. But according to Hadrian's report and the second one I just Блін, а цей чувак, він it seems the опасний. terramorph attack on New Atlantis was Якщо він no random occurrence. з в'язниці може таке все організувати. Is what I'm reading here true? My God. An attack? Using terramorphs? How is that possible? You will all receive a full briefing once we're done here.
So then, is what the second report claims correct? Did Reginald Orlais commit these attacks, Captain? Ой, блін. Да, це був Орвас. That appears to be the case now. От я не знаю, The чи я captain tracked правильно that роблю, information чи ні. down just after our trip to Londinium. Reginald Orlais? Wasn't there a report he'd been killed recently? Body was found floating around Etheria. Report mentioned you were sent to try and bring him in, Captain. I guess that didn't go according to plan. Ah, yes. I was told about your mission and who ordered it. Did you two suspect at the time Orlais might have been involved in the attacks? Well, it appears you were ahead of the curve. This report contains definitive evidence Orlais triggered the attacks via this Lazarus plant the captain and Major Sanan uncovered. Simply harrowing. Indeed. Though it would have been preferable for him to have finally faced the UC's justice, it seems both of you are to be commended for ensuring he was dealt with before he Скільки was нам struck грошей again. дадуть, цікаво. You have our thanks. Now, with our villain unmasked, we can attend to the other matters at hand. With the threads you've brought together here, the Lazarus plant, the attacks, the heat leeches, the three of you have likely spared thousands of lives. But it now falls to the cabinet to ensure this can never happen again. As such, the cabinet will be securing the Lazarus plant on Londinium. All materials related to the plant will be classified to ensure no one else learns its true nature. A sound decision, Madam President. Так, згодні. I'm glad you think so. So then, to our final topic. The cabinet has agreed to implement a plan that will deal with the Terramorph, and now also heat leech presence on human worlds. In fact, we've already begun enacting measures to check all UC ports and settlements for undiscovered nests. But we all understand this is only a partial solution. The project we're embarking on will be a long and difficult one. So our first step must be deciding how exactly this all will be handled. Madam President, this microbe is clearly too much of a risk. The Aseles are the safer approach. To someone with limited knowledge of biology, perhaps? The technology behind the microbe is solved science, Madam President. It isn't dangerous. Using it to wipe out the Terramorphs would be the quickest path to protecting humanity. And fast results always lead to the best outcomes, don't they? As you can see, there remains debate among the cabinet. We were hoping your group might issue a recommendation. Major? We've had a few discussions, but our group is similarly split. Як я можу сказати, що це він, якщо він, типа, його стратили? І те, що його не стратили, мені сказали нікому не розказувати. То я все роблю, як мені сказали. Так, тераморфи завдали. О, я не знаю. Що вам сказати? Може з мікробом? Glad to see someone's not afraid of a little applied genetics. The science division is in full agreement. Let us hope this science division truly knows what they are doing. Grand threats merit grand actions, and grand actions are precisely what our group does. Order, please. And Major Sanan? Dr. Walker, you'd find this acceptable? We trust the captain's judgment. Then the matter is settled. We'll begin the process immediately. Today marks day one for the United Colonies Terramorph Management Division, making you three the founding members of the TMD. As befits such a group, the cabinet wanted to display its gratitude. Today, we will be adding 3 new Class 1 citizens to our ranks. Поняв. Class 1? Поняв. 3 of us? Are you joking? Ми громадяни першого класу. Thank you, ma'am. Oh, yeah. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. You all have earned it. Now,
There's much to be done. Major Sinan, Dr. Walker, Майже. I hope you two are willing to continue your efforts, spearheading the TMD's research on Mars. We'd be honored, ma'am. As for you, Captain, the Vanguard will be providing much of the on-the-ground support for the TMD. As a member of both the Vanguard and the TMD, I believe you'll have your pick of duties. Speak to your commander, Tuala, if I recall correctly. He should be able to provide you with assignments going forward, plus help you collect the benefits that come with being named Class 1. On behalf of the whole of the United Colonies, you have our sincerest gratitude. This meeting is adjourned. Ми тепер не прості хлопці. Ми тепер підняли рівень набагато. У нас 3 навички. Так. О. Купуйте на 10% менше, продавайте на 15% більше. Я ще економічну фігню підняв, так. Так, цікаво, а що у нас тут є? До речі, можна прокачувати цей вантажні трюми. Наприклад. Нам треба загрузити спочатку цей. Нам не треба зараз нічого продавати, а просто загружати, щоб прокачати цю штуку. Максимальна швидкість. А може бойові? Що в нас є? Балістична зброя, ручна зброя, лазерна зброя, пістолети, дробовики. Що качнем? Лазерну. Давайте лазерну. Ой, ні-ні-ні. Не туди. І якраз потім по сюжетки підемо до своєї цього сховища. Тільки... Так, а чого мене так... Чого мене так виносить, я не зрозумів. Вага 73, 155. Ми не перенагружені, а у нас, коротше, це... А у нас кисень закінчується. Ой, може шолом снять? Може у нас щось з шоломом не то? Ні, це, мабуть, із-за того, що ми трішки покалічилися. Ну да, я що... Короче, ми з тобою подумали одночасно. Нам треба ось сюди полікуватися. There are a few injuries that can't be addressed here. If you vote, welcome to a real... Так, док. All right, what can I do? My goodness, you're in quite a state. Let's get these wounds. Everything looks good. So, what brings you? Oh my, it's a good thing you keep. We'll get you feeling better and no. Here you are. Take care of yourself. О, все. Класно.
тепер можемо ганяти як слон. Так, де мій шолом? Да, дивись, бігаємо. А ні, все рівно воно закінчується. Казалось, наче з цим побалакати, ні? Well, I've got to say, this is a first. I've never had a Class 1 citizen in my ranks before. Congratulations, Captain. No need to thank me. You brought this all on yourself. I've already gone ahead and processed your Class 1 benefits. All UC goods and services should now have a thanks for protecting the colony discount. And the credits should be in your accounts now. А ну давай гроші. But to get into your penthouse, you'll have to pay a visit to the Affilion Realty office. Penthouse? They should be able to grant you access. 12 тисяч дали. І у нас ще пентхаус є. Higher-ups wanted to make sure you know how much they appreciate what you've done. But with all that squared, it's time to get you a new assignment. There are your standard Vanguard missions, putting those pilot skills to use defending UC space. Or you could help the TMD in cleaning up terramorphs. Oh, and I got a request from Dr. Walker. Wanted your help collecting biological samples to keep an eye out for any, new alien threats on the horizon. Any of those missions call to you? Так, добре. Що там? Я хотів би провести місію авангарду. Suppose that's true. Well, we can remedy that right now. Ah, here we go. Знищити ворогів навколо Юпітеру? You're clear to use lethal force if necessary. Documentation suggests Ecliptic might be involved in the attack, so I'd take extra precautions. Do us proud. Добре. Так, ну, довго ми зробили цю цепочку, за що нам дали скидки. Я так розумію, що глянемо, по чому тепер будуть ці кораблі. Мабуть, вже будуть дешевше набагато. Так. І давайте тепер по сюжетці. Підемо по сюжетці. Десь тут у нас поруч. Скільки нас тоді він коштував? 250 тисяч, да? Тепер треба буде перепровірити. А, чого я біжу? Отак же ж можна. Again, who do you think will be the first to ask us questions? Mateo or Noel? Не знаю. О, тут, короче, вся банда в зборі. Crix's bones. Look at you. If you don't mind, I'm gonna start doing some scans. Like, right now. We were right about the anomaly, weren't we? Tip our ears on the tale. Це була будівля як храм. An entire building generating a signature just like the artifact. Vladimir, look at these readings. Cardiovascular and neurological levels aren't in the normal range. I think we're going to need a little demonstration. Mind putting the paces to it? Короче, вони хочуть, щоб я щас... Ну давайте, чуваки, всі вгору. А чого вони не взлітають? Everyone saw that, right? Like a literal gift from the heavens. And also the most practical consequence of our little venture. Вони повечеряли чи що? Got no old shipwise for this one. Going to just call weird, weird. So we have artifacts, a temple, and this power, all connected. But we do not understand the connections. We need additional information.
Can we find more of them? Already picked one up from the scans. Matches another one of the artifacts we found. In theory, there might be one temple for each. But sifting through all the signs to identify a match is tricky. Impossible if we don't have the right artifact to compare. And even then, it takes time. Don't think it's just fortunes left that this temple responded to you. The artifacts, the visions, this power you've gotten, all seems to be the same song somehow. Plenty to think about. Anyway, catch a smile out there. I'll work on finding planet anomalies that match the other artifacts we have. О, прикольно, нам ще дали. Скільки нас уже грошей? О, 70, майже 2000. Клас. There's something I'd like to discuss. I'm listening. Так, хтось хотів побалакати. I really need a friendly ear right about now. I received a message from Constellation, and it's given me a lot to think about. No, it's nothing like that. It's just a list of requests, things I would normally handle if I was there. But I'm not. I'm out here instead with you. Так, а що вона хоче? Exactly. But let me back up a bit so I can explain. О, давай, розказуй. Before I joined Constellation, I served for 8 years as the head of the Navigator Corps, until the UC decided to axe the department. Урядові скорочення. Yeah, sure. Some more than others. You see, the top brass demanded press-worthy discoveries to justify the spending, and money was tight after the war. Shutdown was inevitable. At the end of the day, I was in charge, so the blame obviously fell on my shoulders. Oh, like hell I can't. You once told me that you favored the journey over the destination. So I'm hoping you'll understand what I'm trying to say. Я не пам'ятаю вже. I failed because I was more concerned about exploring the stars than pushing a pencil. If I had fought harder, I'm convinced our division may have had a chance to prove its value. Так, ну, навіть і не знаю. That's just it, though. They left me to my own devices, and yet I somehow screwed everything up. Well, that brings us to this message now, doesn't it? Call it whatever you want. My drive, my initiative, my optimism. It's been my greatest strength and my worst nightmare. It elevates me to these positions of authority. But all I want to do Я не is знаю, навіщо ці explore, всі not діалоги. sit and make sure all the accounts are balanced. Так, ну у нас які є варіанти? Ти боїшся, що твоя відсутність спричинить крах сузір'я? Yes, exactly. Ага. If it's obvious to you, imagine how obvious it is to someone like Barrett or Mateo. Oh, they must be itching to replace me by now. God damn it. Ну, не хвилюйся. Oh my god. I'm so sorry. Oh, here you are trying to help me and I'm yelling at you. You have to understand. Once Aja retired, I lost the only person that gave a damn. Ну, можна фліртанути. Look, it's clear that you have feelings for me. It's just... I've never had time for this sort of thing in my life. Кар'єристка. Please, Фу. it's not you. It's me. I'm just not ready to get that close. I can't. Not now. But thank you for being there and listening. It helped. It really did. Yes, ma'am, of course. I Так, honestly так, can't так. imagine being anywhere else. Okay,
Maybe not every single day is a dream come true, but the work we're involved in. А що у нас за завдання залишилось? От головне. А, нам тільки залишилась подорож. Подорож до міста Акіла. А по фракції у нас знищити ворогів навколо Юпітеру. Так, а ну давайте глянемо, чи можемо вже подорожувати? Не можемо. Ви дослідили не всі системи на цьому маршруті. О, а сюди ми можемо стрибнути. Все, супер. Коротше, ми оставляємо той квест. Тепер ми на Олімпі. Так, а що на Олімпі? Так, а сюди тепер ми можемо скакнути? Да, тепер ми можемо сюди скакнути. Клас. А ми на тому кораблі, мабуть, не могли скакнути, бо дуже було мало цього палива. Корабель поміняли і все. Блін, я забув подивитися, скільки коштує корабель. Там же ж скидка має бути. Так. Так, це ми стрибнули до системи, а нам потрібно... Куди? Так, чекайте. Нам треба на Акілу. А, тут теж безпека. Угу. Клас. Так, ну що, йдемо по сюжетці. За авангард, я думаю, вже немає сенсу бігати. Ми взяли повністю костюм. Самі прикольні плюшки взяли. А далі пішла фігня. Так, поговорити з Семом. А тут у нас ніч. All right, we're here. You ready? Because once we get started, I'm gonna be riding your tail till this is over. А, Сем буде заблокований, да? There's something you should know up front. I'm a Co. As in Solomon Co, first man on Aquila. That tale I mentioned before, the one I think is connected to an artifact, it's something of a family legend. After planetfall, Solomon spent years mapping Aquila. And he found a tiny little patch of nothing on his sensors. The kind of nothing an artifact produces. He called it the Empty Nest. Said it was a place even the wildlife of Aquila wouldn't go. Так, ну ми знайдемо це місце. Solomon's maps are locked up tight in the local Gal Bank. We'll be heading there. Галбанк. Так. Знаєте, що я забувся? У нас на кораблі є вільне місце. Так.
І оцього чувака я хотів призначити. О, Васко у нас відповідає за щити. О. Все. Інженер, робототехніка, гастрономія. Барет на кораблі. А, ось цей шеврон означає стелс. Тобто вона експерт по стелсу. Прикольно, крадіжки. Hello. Так, вони вдвох будуть ходити за мною. О, дивіться, яке місто. The services tech is in the hut up at the front. If you need it. Прикольно. Hold it. By order of Marshal Daniel Blake, I need to inform you we've got some trouble at Gal Bank. Folks might be in danger, so you may want to steer clear. Never a dull moment around here. I know you. You're Sam Coe. Marshal will be damn glad to have another Freestar Ranger helping out. Afraid your information is a couple years out of date. I guess that'd be the Marshal's call. Frankly, it ain't going well. Looks to be a stalemate. Чё ж я Maybe a обличчям little стою? outside help would do some good. Well, I doubt those robbers are gonna let us leisurely peruse the Galbank vault. We better see if we can help move the situation along. Так, ну що ми тут? Ну, воно прикольно виглядає, я скажу, оце місто. Галбенк. Що це у нас? Хітчинг пост. You need to stand back now. Так, тобі потрібна допомога. I don't mean to be rude, but I don't know you. Now please stand back. Keeler City at its finest, I see. Never a dull moment. Well, I'll be damned. Sam Coe. А, це рейнджер якийсь. Been a long time. I won't hold my breath about you being here to take the badge again. Listen, Sam, just so you know, I don't blame you for how it went down. For the others, though, you might get a different reception. Thanks. I appreciate you saying so. But I figure some of that reception is owed. Still, I appreciate the sentiment, Marshal. It seems you got a situation. My friend here may be the answer you're looking for. All right, Sam. I'll trust your judgment on this one. Some folks from the Shaw gang tried to rob the place, but they got spotted by a guard. They took everyone inside hostage, and now they're keeping a watch so we can't move against them. They're using the intercom to communicate. Так. А, коротше, хтось, типа, в заручники взяв когось, да? They won't talk to me. Say they don't trust the badge. They want a neutral negotiator. In other words, they didn't have a plan for this, so they're stalling while they come up with one. All right, I'm willing to allow that. But a few things first. Say what you have to, but whatever they ask for, there's no way in hell I'm giving it to them. Also, there are lives at stake, so don't get cavalier. Find out what they want, and then report back to me. Take it slow and steady. Look for every opportunity to de-escalate. You got this. Hey, you in the bank. I'm sending in a negotiator. Так, ну давайте цей збережімось. Don't shoot. Hands where I can see them. And don't try nothing. Ну що? You're the negotiator, huh? If you think you're just gonna walk up here and get us to surrender, you're dead wrong. Так, ну це спрацює, якщо ти готовий співпрацювати. We'll cooperate when we get what we want. So tell me, stranger, how do I know you're gonna deal straight with us? Чесним. I heard that. Okay, so let's talk. Так, які вимоги?
We want to guarantee a safe passage to the spaceport and a ship. We'll drop the hostages off somewhere safe in the system. After that, we'll radio back where they are, and the Marshal and his crew can come and get them. But if anybody follows us when we break orbit, we start shooting people. Got it? What, you think we want to stay locked up in here? Hell no! Так, ну що, це досить складне завдання. Then persuade the Marshal that it ain't. This whole damn job's gone wrong. Поганий з нас. It was supposed to be just a quick hit. Clean and simple, you know? So let's all try to keep our heads, yeah? Because my guys, they're going crazy in here. I don't know how much longer we can last. Так, ну давайте мирно. What do you mean? Ну, коротше, варіанти є. Так, не змушуй, ну це, мабуть, не спрацює. А от зелененьке, та буває таке, що і зелененьке не спрацьовує. Так, а ну, давай вгору. Блін. Якщо хоча б один заручник помре, ваше звинувачення по грабуванні перетвориться на звинувачення в вбивстві. It's up to the Marshal to make sure the hostages don't get hurt. І покарання буде м'яким. If the hostages die, Ні. it'll be the Marshal's fault for not taking us seriously. Так, ну здасися зараз. Ну, можемо. Damn it. I didn't think of it that way. О. Спрацювало. Так, ніхто ще не постраждав. Здайся зараз, і суддя зможе бути поблажею. Може спробуємо цей трійку. Part of me just wants to be rid of these Блін. people. But we need them right where they are. Nah, it's too late to back out now. We're seeing this through. You go tell the Marshal to get that ship ready so we can all walk away from this thing without anybody getting hurt. Не получилось. Це треба було прокачувати. Those guys are scared. I can tell. I heard every word. He's talking too loud. Sign of fatigue. All that fear and exhaustion are taking a toll. They're not thinking straight. That puts us in a very precarious position. Ну що, атакуємо? Yeah, you're right. You gave those boys a chance, but now they have to lie in the bed they made. Problem is, they're keeping me and the guards in sight at all times. If we try to move against them, they'll see us coming. Ну, давай. You'd be willing to do that? You've got guts, that's for damn sure. I can't deny that you're right, though. They might not see that coming. Now, I see two ways we can play this. You could ask to see the hostages. Once you're inside, you can make your move. If you're quick, I think you can take them out before they have a chance to respond. But you'll have to shoot to kill. There's also a back door. Most of their attention's focused out front here, so they may not be watching it as closely. This key should unlock it. О, так може через задню двері? This is nothing we can't handle. The Shaw gang's making fools of us all. Ух ти. Well, that looked painful. What did Marshal say? We have a deal? Так, ну, поки я не побачу заручників. The Marshal thinks he can dictate terms now? Good thing for you, I'm in a generous mood. Gonna need to ditch that weapon first. Ain't no way I'm letting you in here armed. Так, а ну, переконати. Fine, but make it quick. Make a fair point.
guess I'd feel the same if I were in your place. I guess the Marshal can't assume anything. Hard to blame him for that. Ну, ще трішки. Well, you got a point there. All right, fine. But if you so much as look at me funny, I'm sending you straight to the morgue. There. Door's unlocked. Ой, так чекайте, я ж хотів цей. Через задні двері. Ну ладно. Follow me. They're in the vault, down there. Hey, the negotiator's coming down to check the hostages. Where's the good stuff, old man? I know you got something valuable stashed away in here. Don't you lie to me now. You don't understand. The hell? Thanks for that. Блін. Все? Чи ні? Ще один? А, ні, все. Зачистили? Спецназ працює? А ні, ще двоє показує червоним, чуєте? А що ж таке? А чого це мене? А чого це він атакує? Стоп. Щось не то. Щось не те пішло, чекайте, щось загралося куча цих. Блін. Ні, стоп. Щось пішло не так. О, якась фігня. Служба безпеки Акіла. Ні, надо загружати. Щось ми запартачили. Ой, щось ми запартачили. Hands where I can see him. You're the negotiator, huh? You think you're just gonna walk up? Так, давайте ще раз. We'll cooperate when we can. So tell me, stranger. I don't know. Well, Так, швиденько пробуємо. I ain't buying it. Nothing you say is gonna change my mind, so we want a guarantee. We'll drop the hostages off. After that, we'll raid it. But if anybody follows us... Давайте швиденько. Oh, hell, the free stuff. So let's all try to... What do you mean? If anyone gets... Maybe you're right. Yeah. None of us want to be... None of us want... You're right. Yeah. Marshal doesn't want anyone to get hurt, then he'd better do what we say. Nah, it's too late to back out now.
we're seeing this through. You go tell the marshal to get that ship ready so we can all walk away from this thing without anybody getting hurt. Так, ну що, треба буде зараз зберегтись. Є декілька варіантів, да? I heard every word. All that fear and Так, давай. Yeah. You gave those boys a problem is, if we try to move against швидше. You'd be willing to do that? I can't deny that. Now, I see. If you're quick. There's also a back door. Most of their attention. This key should... Так, ну що. Можемо зберегтись. І там десь були задні двері, да? Спробуємо. Чуєш ти? Може ти зачекай? Блін, а задні двері щось вони не цей. Так. О, це ж цей дробовик. Ага, так, і у нас залишилось що? Нам залишилось пігануть оцих тихенько лазером, да? Thank you so much. В смислі, це все? А, це і здається. Now I have two heroes, Solomon Coe and you. Прикольно. Зачистили. Так, а мій дружбан там залишився, да? We owe you everything. Треба дружбана забрати. Let's see if we can push this back in action. Ну все, дядьки. Походу у нас получилось. Без жертв. Походу тоді були жертви і на нас всі заагрились. They've got the marshal by the... I heard the fight. The hostages. Are they safe? That's good to hear. Those people aren't just citizens of the Free Star Collective. They're like family. We all are. As for the Shaw gang, we'll grieve for them too. Here, you've more than earned this. You got us out of a tough spot, and you did it with courage that's not common. As a matter of fact, you might just be Free Star Ranger material. If you're interested, head on over to the Rock and ask for Emma Wilcox. She handles the new recruits. 5000, да. Так, окей. А нам треба не для фракції. А нам треба сюди. Не зрозумів, а чого нам сюди? Spending time in hard G is a good workout.
А, тут же ж типа цей... Alright. The family has a few different deposit boxes secured in here, so let's look around. Here's a copy of the key. Шукайте мапи. Solomon is from an earlier generation, so it's not going to be on the slate. Big bundles of paper is what we're after. Підзорна труба. Oh no. Jacob. Of course that old mule saw this coming. There we do. I was hoping to avoid the estate when we landed. Cora's gonna be so mad. We really gotta do this. Ні, я ще маю його переконувати. Ну, якщо ти не довіряєш, то давай. О, до речі, автопереконання. I've just been trying not to think about it. Alright, fine. He's my dad, okay? We're not exactly on friendly terms. He probably figured I'd come for the maps at some point. Got ahead of me. Family business just wasn't something I wanted to get into, you know? Yeah, well, sorry I'm such a pain about it. No forgiveness between me and my old man. It's, co-tradition. Alright, shall we? Ходімо. Так, поговоріть з Джейкобом. А де ж він? А я це місце бачив на цьому, в цьому, як його, в ролику про цю гру. The answer to the question, if your friend jumps off a cliff, would you? No. No, sir, I wouldn't. Ну, це місто мені прикольніше, ніж Нова Атлантида. Якась воно таке ближче, чи до Fallout, щось таке воно. That's the Rock, Ranger Central. Not a bad part, too. Цікаве. My family came in, what, 10, 15 years off? You can see my great-great... A mirror wolf at the low house could really use someone helpful like you. Так, ну що, ми на місці? Батя, я вдома? Well, well. Sam Coe finally decides to darken our doorstep again. You know why I'm here. Oh? What's that? You come to your senses? Realize where you ought to be for once? I ain't asking again. You ain't asked once. Let's hear it. I want you to say the words about what's more important to you than family. Okay, this was a mistake. The only mistake I'm seeing here is you. Bringing your Constellation lackey here instead of my granddaughter. Come to help Sam loot his ancestry? You're not getting those maps. Full stop. Так, ну, можемо самі відповісти, а можемо, щоб відповів наш компаньйон. I got just as much right to those maps as anyone else in this family. That's exactly right, Sam. We all share Solomon's legacy. Only some of us are around to live up to it, and some of us aren't. All right, that's enough. Come on, let's you and I talk. In private. Welcome home, Sam. Make your visit short, okay? It's what you do. I hope Cora doesn't get too much underfoot. Ну, давайте з Семом побалакаємо. Give me a sec. All right, let's talk options. Ти його відволічеш, а я роздивлюся. You're flying in the face of my 30-plus years experience with the man, but all right. I hope you like arguing.
Так, ну дивіться, ми можемо попросити кору. Sam's constellation lackey here to bother me again? Стрілки перевести. Well, that's not your decision, is it? It's co-property by birthright. It stays here. Well, it's not your place to butt in. That's family business. Ого. Yeah, I hope so. Can't believe I'm saying this. But if it'll get you out of my hair, then fine. О. You can have the maps. They're in the other room here. Key. Так просто? Так, а що за кімната? О, дивіться, така мапа з кораблем. Ну, картина. О, песик. А песика можна забрати? Плюшевий парсек пуч. Так, ну песика ми стибрили і мапу стибрили. Alright, let's see if we can find the empty nest. Alright, let me think. The way I heard it, the readings he was getting were normal at first, then they bottomed out. And no creature, alien or otherwise, would dare step inside. There. Found it. Oh boy. That's a problem. Щоб це не було, ми впораємось. Well, you ain't wrong. But let's take a look at what we're up against. First, it's in the middle of the frontier, which we already expected. No problems there but the usual tussling with alien wildlife. But the empty nest is a cave right in the middle of Shawgang territory. Same outlaws who held up Galbank. Так, притягнення злочинців звучить як гарна робота. Well, just remember, it's about the artifact, not them. Hurting bad guys puts a smile on your face, that's a bonus. Let's get to that cave. Так, нам треба в печеру. Так, уже цікаво. Що там в печері буде? Ага, печера ось. А, ми ще її не відкрили, тому ми не можемо швидко переміщатися. Добре. Так, я зараз зроблю маленьку паузу, десь хвилинки на 2, і швиденько повернусь. Чекайте. Так, ну що? Нам треба до печери, правда? People joke. Say those Varun zealots worship a snake. Ух ти! You're okay, right? Ну я вам скажу, що планета, в принципі,
Може вона вдень виглядає теж непогано. Але і вночі. Якийсь шарм є. Особливо оця будівля. Що це за будівля? Уху. І трішки підторможуємо. І все. А, це якесь поле, да? Якась поливочна система. І там... Да, це якісь поля. А нам туди. Так, нам треба качати цю зброю лазерну. Мені просто цікаво, якщо робити квести різних фракцій, то... Так, а чого воно мигало червоним? О, нікель. Можна трішки матеріалів зібрати. Нікель, алюміній. Лось. Бом. Oh, sorry, Starfield. А до речі, воно зарахувало? Мені ж треба вбити 20 ворогів цією зброєю. Да. А от щось мигало червоне. Так, алюміній це сплав. Хіба він може цей видобуватися? Блін, воно з цього сканера. Так, а ну, зарахувало чи ні? Да, зарахувало. Коротше, нам треба з цією лазерною гвинтівкою бігати. Якщо нам треба прокачувати. О. Так. О, тут.
здоров'я. О, 10 ворогів. Там чуваку пошкодило цей. А, це наш. А, тут ще робот був. Так, що тут є? Шолом. Зброя. Might want to stow some of that. Just a suggestion. Так, зараз ми їх трішки пограбуємо. Ні, назад. Так, там ще вороги залишилися, я дивлюсь. Так, ще 3 ворога. Зачистимо повністю, да? О, тут там міна була. Все, мінус. Де ти? А от тому і треба бігати, щоб не попасти на це все. Так. Ми вже добігались, да? Так, а ми тут були? Ні? Ні, тут не були. Так, верстак, стептер, що тут ще є таке? Так, деактувати башту. Все? А, ні, так можна цей. Твій чужий. О, тепер вони мають лупити по ним, а не по нам. Так, і ще один залишився. Де хто?
О, добігався. А чого я добігався? У мене статус. А що за статус? Розтягнення з... Блін. Ми знову заболіли. Капець. Ми знову захворіли. Коротше, наш цей чувачок потягнув зв'язки. Блін. Так, а що у нас є з допомоги? Бурбонське віскі. А, у нас тут нічого такого і немає, да? Ой. 500% стійкості до пошкоджень на 30 секунд і 500% стійкість енергії на 30 секунд. Оце якийсь цей... Так, де там тітка ця? А! Коротше, ворогів нема. Рухаємося до цього. Рухаємося до входу. Тут ми зачистили. Все, 2 хедшота. 2 хедшота є. Waste not, need not. Та вони слабенькі, вони без костюмів, без нічого. О, а у нас навичок немає, блін. Ми так би лазери качнули. А топова штука у нас скільки? 30% шкоди і 5% підпалити. А от якщо ми підпалювали, то цей. То із навичок бустпака. Ось. Десь там було написано. Ні? Начебто я десь бачив, що тут. Що коли ти злітаєш з бустпаком, можеш підпалювати. Так. О, у чувака був цей. Зброя була. Кобальт. Так, а ми можемо щось позбирати, да? Сурма. Блін, скільки всього. Оце якщо вдруг захочеться потім познущатися над собою та побудувати аванпост, то в принципі ці всі ресурси, вони будуть необхідні. А, то просто воно, мабуть, отвалилось. Так, ну що, рухаємось.
Sure, just keep grabbing everything. Ха. А то чувак каже, хапай все, що не так. Ну так а що? А чо б і не вхопить? Лутай все, що бачиш. Я, наприклад, сурму не бачив ніде. Ми тоді збирали всяку фігню. Ну, зовсім інші ресурси, тільки не цей. Так. А, це луміт. А, ні, його так не збереш. Нам треба артефакт. О. Ну. А куди нам треба? Емої Вілкокс. Так, а для цього нам треба вийти на поверхню. Ой. О, я трішки щось пропустив. Алюміній. А не було. I keep wondering if one day some explorer is gonna find alien writing in a cave like this. Так, це вже 2,5 години, да? О, що це, до нас гості прийшли? I think that's far enough. Hate to put a hole in the head of Akila's own prodigal son. At least not before we've had a word. You must be Shaw. What I am is disappointed. Samco in the flesh, and he's peddling around the frontier with the has-beens of Constellation. Now you got past my crew, who I pay quite handsomely, I might add. Grabbed something from that weird cave. Probably whatever's been keeping the Ashta away. So, I'm down one hideout. Now, let's talk about what all that's worth to me. Your lives, your credits. One or the other, really. Ну, що ти хочеш? Ми не укладаємо угоди зі злочинцем. Kill them! Damn it! Just shoot everything! Ouch. О, то воно вже все. О. А що за ушта? Вона за мною ганяється.
Ух ти! Ще одна лужця. Все. Так, а що було в тої бандитки? Ой-ой-ой. А, в неї нічого такого цінного і не було. Оу. Нам треба лікуватися. Нам треба лікуватися. Ні, цей скафандр такий, я б сказав, моцний. Треба більше здоров'я. Бо у нас є дуже багато проблем. Так, а давайте глянемо, що у нас таке є фізичного. От тут проблема не з киснем. Тут проблема може бути з вагою і з, ну, здоров'я то таке. Мабуть, вага. А що, у нас знову якась болячка? Ні. Блін, чувак молодий, біль суглоба. Ну що, серйозно? Так, мінус. Блін, я її не бачу. Де вона? Так, а що у нас тут? Додатково вбити ашту. А, ми ще не всю ашту вбили. А, і там ще одна залишилась. А, ні, все. Де та ашта? Блін, а там ще щось є, я дивлюсь. Де? Подивіться. Що то за ці? За станція якась. Невідома. Так. Нам залишилось повернутися до лоджа. Так, а що по навичкам прокачується? Кисня буде більше.
Блін, ну я перегружений, капець. Так, що таке? Біль в суглобах. Ой, жесть. До корабля не добіжиш? Бо ти перегружений. І, коротше, є біль в суглобах. A lot of smugglers are just down on their luck, so maybe a little live and let live. Ой-ой-ой. Ой, до речі, я забувся за свою супер цю. Ні разу не нажимав. Ой, міна! Блін, а це куди бігти? Так, а я сподіваюся, що в місті Акіла є лікар. Я ж не думаю, що нам треба повертатися прямо ж на цей. Ну, прокачуємося. Let's get back to the lodge. Цікаво, наскільки ми цей? 193, 121. А що Please tell там? me that was target practice. Так, ну по бойовкам лазерну зброю треба теж прокачувати. Всіх осей переб'є. Ой. Який він страшний. Так. Ой, чи будемо так довго бігати? Це ми зброї нахапали, я дивлюсь. Брязкальця оці всякі. Рейзорбеки. О. Типа револьвера, да, такий? Фізично.
Ну, нам бажано на корабель. Нам бажано на корабель. О, жесть. Да, оце втрачання часу, коли ти або перегружений, або цей. Ой, чувак. Я забувся. Well, I see your parents didn't. I spotted it on a. Hey, I'm gonna pick things up one way or the other. I'll keep my eyes peeled. Так. Won't lie. My heart stopped. If Yes. you need me to haul something. Я забувся оцю ерунду. Я йому можу скинути. Забуваюся. О. Yeah, I was done too. Так. Да. Я забуваюся за цю ерунду. Що Hey, you might want this. завжди можна з кимось перекинути це все, що ти зібрав. Так. Приборкувач ашти. Так, а цей начебто А, ні, тут обоїма більше. Тоді скидуємо. Так, а ну віддай. Let's get that artifact to the lodge. I wouldn't say no to an upgrade. А, у нього дуговий. Це він з зварювальним апаратом бігає? Так, значить тут все. So long. М, 81. Це ми без ваги. А, артефакти не можу скинути, да? Карти Соломона, підзорна труба. А тут 0 ваги. А що ж таке важке в мене тут? А боєприпаси важать 0, до речі. Дуже класно.
Так, гранати залишили, те залишили, зброя. Ну, половину ваги скинули. Yes? Good to see you. Так, квест начебто десь в місті, мабуть. Так, правильно? Greetings, Captain. О, там якийсь такий корабель цікавий. Чи ні? Повернутися до лоджа. Це куди? А, сюди повернутися. Назад. О, до речі, цей, біля лоджа зараз полікуємось. Якщо на Акілі не знайшли, зараз ми... Тут я знаю, де лікарня. Да. Погнали знову лікуватися. Да, підкидує знатно. Should you find yourself in need, medical? Welcome to... Давай швидше. So, what brings you? Doc, You certainly I do. need your help. All right. Here you are. Right. Take care of yourself. Не зрозумів. Вивіг кінцівки стабільний, розтягнення зв'язок поганий. Ти коновал. Welcome to... How can I help? Oh my. I can't say you won't feel anything, but you'll be good as new. May you remain О, все. good health. Коротше, там було 2 болячки, і за кожну болячку треба платити. По 500. Це недорого. Це так. Символічно, я б сказав. Так, це ми знайшли новий артефакт. На Акілі. Hey, we're back. Newest member of our little family. Just what are we building here? I haven't picked up any kind of frequency or signal coming from it. That doesn't mean much. This thing could be emitting something we can't even detect. As far as we know, we could be building a gigantic bomb that will blow up as soon as we finish it. Or maybe it's some kind of interstellar children's toy. Why would either of those things give the Discoverer visions and music? It's a message. I'm sure of it. А це якийсь портал, я думаю. Finding more of the pieces will give us some clue. I hear that. Moving forward sometimes means fumbling around in the dark. I think Cora and I can use some downtime, but you let me know if you ever want to team up again. Oh, and since it tends to come up, me and my Rugrat co-pilot work as a team. That's non-negotiable. If I'm coming with, that means Cora's on your ship. What do you think, Cora? It's really nice to have more company. New stories, new data. А це його дочка. Data? All right. We're in. Let's see what the galaxy throws at us next. If you have a moment, I have something I'd like to discuss. Так, нам дали 9000 кредитів. І треба This is all exciting, but there's really a lot of pressure on us, isn't there? We have to get this right. Давай, іди в басейн. Шапку вдів.
I must admit, you've surprised me. I thought you were going to take off as soon as you'd gotten something from us. А чого But I здивувало? was wrong. I want you for a little soiree I'm planning. Розказуй. It's about an artifact, and our goal is simple. We're going to purchase it. Our seller is a freelance operative in the city of Neon, which means the artifact is almost certainly stolen from someone. I just need a little more presence in the negotiation to show we're serious. And I think you'd be perfect. О, це ми будемо в нове місто Неон. That settles it then. We just Колонію. need to make a few stops when we get to the city, and then the drinks will be on me. This is not gonna go well. Nothing ever goes well on Neon. It'll be easy, I promise. I'll ride passenger on your ship until we get to Neon. Just let me know when you're ready to set off. Ну, ми готові. To the Volai star system, then. I admit I'm a little excited. Так, подорож до Неону. Так, супер. А що я хотів? Я хотів, давайте в комерційний район. Я хотів цю купити кулі. Я забуваюся завжди. Які нам треба кулі до цього? 7,77 40 мм і лазерні, да? Так, у нас уже 16 рівень. By the way, Captain, Sergeant Yumi was looking for you. Так, кулі. I'm afraid, due to recent legislative action, welcome to UC Distribution. I hope we have what you... Так, у неї 5000. Кулі. То нам треба 7,77. Скільки треба заплатити? 5000. Да, і щось там було 40 мм. Немає такого. Back to it then. Ага. Давайте ще зайдемо до цього чувака в гості. Навпроти. Так, у нього теж має бути кулі. Куди ти погнав? You're only as safe as your... Yes, by all means. А немає куль? У нього немає куль. У нього немає боєприпасів. Прикольно. Good luck on all your adventures. Так, і давайте ще перепровіримо, які у нас можуть бути ціни. Hey, what can I do for you? I'm sure you can find something. По чому зараз кораблі?
Ні, трішки дешевше стало. 226. Нам... А, це воно показує різницю. Чи ні? Чи не показує різницю? Так, а що це за кредити, цікаво? 157. Може в мене є рахунок банку, що я не знаю. Трішки дешевше кораблі стало, я дивлюсь. Оцей коштує 226. Це, блін, красунчик. Екіпаж 5 людей. Ой, реактор, дальність. Нам недостатньо трішки. Скільки? 150 тисяч. По-любому. Так, в кабіну можна зайти? Так, неон. Розрахунок. А, ось отак. Стрибаємо. Так він взагалі повністю синій. А ні, трішки цей. Неон. Так, сідаємо на неон. Оце місто похоже на кіберпанк, до речі. Неон. It's glitter and a whole lot of sand. І ми знову прилетіли вночі. Наче як в Лас-Вегасі. А що там у нас? Так, нам треба поспілкуватися з Вальтером. There's nothing in the settled systems quite like neon. Incense, industrial Crazy, chemicals of every terrible, kind. but never dull But they neon. still can't get rid of the odor of chasm mass. A native species of fish. I often wonder what would have happened if they'd never found out about the psychotropic effects. I mean, on paper, a rich protein source is far more practical value than a recreational drug. But theory loses out once again to practice. Так, секундочку. А що це значить? Люди кайфують від риби? Something to do with chasm bass's natural oils, apparently. If you're curious, the name is Aurora. Короче, новий наркотик. Це фіш. We need to stop by the Stroud-Ekman offices. There are certain authorization procedures when large funds are being transferred, even for something like this. Так, ну що, нам треба в цю штаб-квартиру. Так, а ми можемо швидше цей? Ні, не можемо. Бо ми ще не обслідували. Обстеження 0. There should be a sign, dump your Aurora here. You'll make a fortune if you put a net. There's nothing in their settled systems quite like neon. Crazy, terrible, but Neon Security? А ти хто? Бандит? All right, get up slowly and turn around. Try to run and we open fire. Ну, поки що нам вдається бути нормальними. О, дракон.
А, от тобі і неон. Коротше, кіберпанк. О, 6. Що це таке? Seek Hearts Outfitters? Ну, ці всі тітки, блін, вони страшні. Погано промальовані персонажі. О, медика. Можемо лікуватися тут. Це у нас якийсь отель. Тут у нас що? Чи ліки якісь, чи щось таке. Там банк. Гаубанк. Borealis, you know, DJ? Well, she's moping around because she lost something important. Benjamin Bayou is so not compensating for anything. Так, а нам, походу, сюди. Egomaniac. Astral Lounge. О, I mean, confession time. I якась used to така blow off some steam there. дискотека така щось. А, тут багато цих. Skysuit обмежено. Дуже багато поверхів, дивлюсь. Don't tell Walter, but his company can make a hell of a ship. Ну що? Mr. Stroud, we didn't know you were coming in. It's all right. I just need to have a short chat with my counterpart. Is she in today? Yes, allow me to bust you in, sir. Так, ну заходимо. Mr. Stroud, you are so... Walter. Issa. Shall we continue from last time? The luxury cruise line market is completely outside of our core competencies. Investing into it is a mistake. No, I'm here about... Wait a minute, a mistake? Our ship designers are the best in the seven Да, це місто кіберпанку. They design personal craft and military Таке. ships, Walter. Large-scale accommodations Лас-Вегас, коротше, в космосі. is a completely different beast. Oh, I'm so sorry. Here I am arguing with my partner, and you're just standing right here. Issa Eklund, the hyphenated Eklund in our glorious company's branding. Дуже приємно. Oh, aren't you lovely? Walter, wherever did you meet your new friend? I'm jealous. A colleague from Constellation. Ah, yes, the daring explorers my partner is so infatuated with. You should hear him reciting that speech. There's no need to go into that. Oh, my heart skips a beat when he does it. Really, it does. Such passion. If he talked to the board that way, I wouldn't need to placate them so much. Так, а ну давай. Барышня, по ділу. Yes? Why are you here, Walter? The board meeting isn't for a while. Our vacations aren't coming up either. It's the discretionary fund, Issa. I need all of it. Oh, this wouldn't have anything to do with that meeting you've set up at the Astro Lounge, would it? I never said that. Did you have an agent hack into my files again? Only after you had one hack into mine. Tell me, can mutual distrust lead to a point where it's actually the same as mutual trust? Так, а я тут при чому? Балакай з ним. Так, наша зустріч в астральній кімнаті. A remarkably insecure location for a clandestine meeting. That was the point. Neutral territory in the open. With no leverage. Oh, you must let me help. It's been too long. I have this all taken care of. Some investigation into the seller. What's motivating them? Then, some preliminary casing of the Astral Lounge for security flaws. Give you the advantage if things go wrong. Bribe a few bouncers, alter the codes on the doors. Yes, exactly. Та видно по обличчю, да? Ну нема цукерки, немає. Печеньку, може. I hate being selfish, but I would like some time with my husband. We need to go through the fund authorizations anyway.
James Newell is the broker who knows our seller. He'll be able to help you find out more about them. And it shouldn't be hard to find the Astral Lounge. Here, let me at least give you some operation funds since I won't be joining you. Meet me back here. I'm going to be present for the negotiation. В тебе будуть переговори з нею, да? Ах ти ж старий. Ти... Чуєш, він дав мені 1000. Та мені на ліки не хватить тої 1000. У нас постійно, як не розтяжки задниці, так стегна, так ще щось. Чуєш, чувак, партнер тітки, куча бабла, він мені 1000 дав. Жлоб. Це, зараз може буде, знаєш, коротше, тут є така тема, типа, показували ж, ну, перед тим, як гру продавати, вони показували цей, ну, типа, як ролик. І там, типа, в ролику був цей клуб. Чуєш музику? От я думаю, зараз буде те саме. Зараз в клубешник зайдемо. От я чую по наушникам, воно мені б'є в вухо ці баси. Ну шо? Диви, який чувачок. Блін. І знаєш такий, чувак, давай канат перетягувати. Я на себе тяну, ти на себе тянеш. Да, це клубішник майбутнього. Так диви, який костюм. О, так і наш чувак диви в темі такий. Оп-оп-оп. Ой. Ну що, йдемо до барної стійки? Ну так скромненько, я сказав би так. Ніхто не танцює там, да? Малувато. Ну все, відон. You're new here, aren't you? Name's Boone Morgan, your new best Boone friend. Morgan? If you're here for a drink or listen to the music, I've got you covered. But if you're here for something a little more exciting, we have plenty of rewards. Рамштайн є, Бун. Так, я передаю перевагу алкоголю. Oh, we have plenty of that. But why not try something different? New planet, new city, new experiences. It's what life's all about. Here, А бузинівка у вас є? Now, I'm not going to lie. The Aurora is a bit expensive, but let's face it. Can you really put a price on pleasure? Так, у мене тут пізніше зустріч. Турбуюсь про безпеку. The Astral Lounge is one of the safest places in all of Neon. Security is Та, я handpicked повірю. finest officers in the city. На Атлантиді он тереморфи атакували космодром. А він мені розказує. Так, скажімо, мені потрібно, щоб охорона була на моєму боці, якщо почнеться бійка. Then I would say you'd be interested in the Astral Lounge пакет. VIP package. For a reasonable fee, our security can be your security. Я хотів би бути віп-персоною. Excellent. We do hope your meeting goes to your satisfaction. Все, у нас VIP. Ні, пентхаус куплять не будемо, коротше. А хто створив музику? Pretty amazing, isn't it? That's Фігня. Borealis, only 19 years old, and yet she produces some of the most heart-pounding, trippiest electronic music you've ever heard. I don't know where she gets her inspiration, but I'm betting all that free Aurora she gets has something to do with it. Hope to see you again. Так, ну що. Охорона на нашому боці. Це значить, що у нас буде, якщо що,
Охорона. Віп-балкон. А що там тут на віп-балконі, до речі? Куди? Не зрозумів. Так, а в чому проблема? В чому проблема? Quit staring. Тобі за що деньги платять, ти? Працюй. Гроші. О. Пардоне. А ми можемо вкрасти. А червоного нема. Біле, біле, біле. Так я не зрозумів. Так, а що вони хочуть? Так. Ні, ці відмички нам не підходять. Це, мабуть, воно підказує, що підходять оці колесененькі, да? Да. У нас тепер підказки працюють. Синенькі, значить тут це підходить. Ні? Чи да? Ні, чи да? Да. О, я тепер по кольору бачу, що яка відмичка нам підходить. Whatever you're doing, well, looks impressive. Так, ми хакери. Так. Цю кімнату забронював редактор. Будь ласка, зверніться до Бун Морган щодо конфліктів. А тут що? Затверджений сигнал рукою дозволить замикати двері до віп... Це все? By all means, feel free to disturb me. I can't wait to hear what you have to say. Бенджамін? Ні, так Бенджамін у нас... Він нам не потрібен. Так, а що нам треба, до речі, цей? Дослідити продавця. Уолтер Ріса хоче, щоб я знайшов продавця і розслідував справу про астральну кімнату. Продавця зв'язав з нами Джеймс Ньюел. Астральний зал знаходиться в торгівельній вежі. Незрозуміло. Ні, ну щось ми... Да, мабуть, там щось і було. Якщо нас уже оця штука веде сюди. Хоча... I heard there's shortages over at Reliant Medical. А куди воно нас веде, до речі? Great. Так, а чого нема мапи? Диви, на Атлантиді була мапа. Тут включаєш мапу, показується планета. То це місто маленьке, виходить. Оце і все. Оце зліва, справа і більш нічого. Це мале місце. Локація дуже маленька. Компактна. Один коридор, коротше, і все. О, комбінезони. Welcome to Newell's. If you're looking for any specific goods, Rosa and I guarantee we'll beat C-Cart's lousy selection every time. Так, а ну-ка давай цей. А може... він не показує цей, що можемо торгувати, да? Каже, у вас проблема з будинком Сігарта? Чи що? Чи конкуренція? Well, normally I wouldn't go in for that sort of thing, but Sieghart's given me no choice.
That man has absolutely no respect for the business community on Neon. He skips merchant meetings and refuses to participate in any of our group buys. Worst of all, he pays off Neon's security to keep his place safe. Ну, окей. Yeah, sure. If all you care about is yourself. Every payment Sigurd makes validates Neon Security's corruption. He's setting a bad precedent that many merchants are Ну, forced to поганий follow. переклад Anyway, заважає вибирати I правильні know I can get a відповіді. little intense about these things. If you'll forgive the outburst and have a look around, I'm sure you'll find something you might want to buy. Да, я хотів би щось купити. Of course. Так, а що в нього є, до речі? Оці штуки я купив би до лазерної зброї. І 7,77. Окей. Шоломи фігня, спина фігня, скафандр фігня. Все. Так, нещодавно ви призначили зустріч з Волтером Страудом. Maybe I did, maybe I didn't. Припустимо, що так. Information isn't usually free. Не ухиляйся. I connect a lot of people. Я прошу. Rather be. А, блін. I'm glad you understand the position I'm in here. Okay. I don't know much, but I did have one of my freelancers tail the seller back to his place. Sleep crate 1. Let me write down the unit. Як вона працює? 2 рази ні, хоча воно світиться зеленим. I've had enough, Rosa. Seagard's gone too far this time. Oh no, this again? James, you have to let it go. Let it go? Why should I? Every time he pays NSEC, he enables them, Rosa. He's telling them it's okay to blackmail us. It's ridiculous. It's the way things are, James. There's nothing we can do about it. You're right. I just wish things would change in this. Так, тут щось таке. Якась конкуренція, хтось щось корупція. Коротше, тут не все просто. Так, а він щось побалакав з нею, і тепер що? Дослідити сон продавця? Це як? А як це дослідити сон продавця? Ну, це якийсь такий бідний район. Он, бач, там весь двіж, а тут Париж. Так, десь тут, правда? Ну от тобі люди сплять собі в контейнерах. Елеватор. Ага. Так, ці відмички нам підходять. Ні, ці не підходять. О, ці підходять. А, так і ці підходять, виходить. Упс. Так, давайте вийдемо. Так, може за другим разом повезе. Так, коротше, то все фігня, на колір не дивимось, треба угадувати цей. Ага, ці не підходять. Тут тільки одні підходять. Ага, а тут треба вгадати або ці, або ці. Підійшло.
you're in. Так. Згідно з нашою розмовою, ти маєш перевести цей товар якнайшвидше. Припустимо, що за вами стежиться лише питання часу, і коли вони прийдуть за вами, твій друг. Я не жартую, друже, очікуй. А, це третій лист? Оце перший лист. Можливо, ви не знаєте, але у вашого роботодавця є певна річ, яка зацікавила інших. Я знаю, що ви працюєте за наймом, але що погано в невеликій розмові. Крім того, я маю деяку інформацію про вашу кар'єру. І другий лист у нас, я не жартую, очікую, що скоро прийде повідомлення про звільнення. Тобі треба подумати про своє майбутнє. Оце і все, оце весь квест. Біжимо далі. Коротше, гра нагадує детектив. Ти бігаєш від точки до точки. Bayou Plaza. Так, і що їм? Нам треба повертатися до цього? До нашого боса, виходить. Scram, I'm on duty. HQ. А якщо на башку впаде? Is everything ready? Готово. To the Astral Lounge and our cellar. Goodbye, my dear. See you at the next board meeting? Oh, I'll be keeping an eye on this little operation. Just in case. Good luck, all of you. Так, ну що, ми йдемо до цього. Там, де ми щось орендували. Можливо, за все? Да, листи дивні, кімната взагалі там. Кімната як цей. Менше цього. Менше купешки, да, в поїзді. Так. Зараз будемо. Так, я трішки не зрозумів, а куди? А, нагору. Нам треба в клубешник зайти. О. От коли за дверима стоїш, от в наушниках чуть, як б'є оцей бас. А коли заходиш всередину, такого нема. Да, заходиш всередину, нема цього баса. Не б'є в наушнику оцей звукан. А біля дверей прямо ж так завлікає. All right, we're here. Now, I don't know what the cellar looks like, but they'll have a security briefcase with them, larger than normal, big enough to hold the artifact. We should split up. The code phrase to identify yourself as the buyer is Ramsey and Travers. Standard operating procedure for business on Neon. Cloak and dagger's par for the course. Короче, нам треба... Remember, Ramsey and Travers. Ramsey and Travers. Окей. Знайти продавця. Короче, він буде з кейсом і з купою охорони, да? А ні, тут трішки бас є. Так, а серйозно... Чекайте, а серйозно, нам мітку не дадуть? Де він? Нам треба самому шукати. А в туалеті, ні? That's what you said 2 drinks ago. Maybe you should slow down. Yeah, probably time to officially switch to water. Gotta stay hydrated, right? О, так диви.
І я так буду. Опа! Отак. Оп. Типа так. Так, нам треба цей, нам треба по квесту знайти чувака з охороною із кейсом. Я не розумію, де вони. О. О, так ми можемо тут. Ні, тут поганий віддон. Чекай, а може вони в цьому? У віпі? Може вони на віп-балконі? Так, тут нікого немає, да? О! Ми зайшли до діджея. О, так може цей, мені не потрібен автограф. Постав мій компакт-диск. Maybe credits are your thing. Honestly, I'm kind of getting sick of everyone assuming I'm modding for the cash. I do it for the music. Follow? Yeah, you're right. Sorry. I'm just pretty bummed out right now. My music slate's gone. Completely vanished. I had all of my new songs figured out on that thing, and someone ripped me off. Total drag. А, так чуєш, її обікрали. А ну-ка. Oh man. Wow. That would be so cool. Yeah, please. I thought I sensed a decent aura around you when you walked up. Exactly. So, oh, and if you're looking for a lead, talk to Micah. She works the bar. Anyway, I got to figure out how I'm going to mod my next set. I'll see you. Угу. Ну, хай буде це, хай буде завдання. Well, that leaves collectors, competitive. People try to. Коротше, вона, If that price is big я enough, думаю, вона не знає, only a хто matter of time. хто це зробив. Тому... Soon safe. А я думав, що вона може музику поміняти. Ех. Не получиться. Так, ні. Так, нам треба знайти цього. Нам треба знайти чувака. А тут закрито, чуєш? Цікаво, а що тут? Ні, це не підходить. Ні, так краще ці. О. Ці. О. А ну щас ми глянемо. А що тут такого було? Ікра. Заберемо ікру. When the time's right, I'd appreciate a chat. Ой. Hold it right there. You're under arrest. Упс. Smart move. Now come along with us. We'll take any contraband and stolen property. Ах, ви ж цей. Рідіски. Ти подиви, які вони, а? Так, а куди мені вийти? Так, а я хоч це, я хоч качнув свою безпеку. Да, я качнув, я взламав.
О, я зламав ці. А, то це, коротше, поліція у нас, да? Так, погнали назад. Я вже просто хочу вже знайти цього торгівця. Да, щоб цей... Щоб уже забутися за цей квест. Stay out of trouble or we'll have a problem. Так, я не зрозумів, а де? Yes? What is it? Not that it's any of your business, but yes. I'm the administrator of Neon. А, він бос Неона. Actually, there are a lot of perks that come with the job. But do you want to know my favorite? One snap of my finger and people who ask too many questions get thrown off of the upper platform. А чого він без охорони? I love that one. I wouldn't normally bother with idle chatter, but that's such a ridiculous question. I'm going to gift you with a response. I don't own Neon. Neon is the property of Xenofresh Fisheries, of which I just happen to be the CEO and the major majority stakeholder. Now, if you'd care to take a moment to dissect that statement in your tiny little mind, I'm confident you'll discover the answer to your question. Так, наче я помилився на рахунок тебе. Так, тоді я не зрозумів, а де ж цей... Якщо тут нікого немає на VIP... Де його шукати цього? Його шукати в клубі? Я не розумію. Сказали, що в нього має бути кейс і охорона. Ти зрозумів щось чи ні? О. Ти з кейсом ходиш. Ой. А ти ж з кейсом ходиш, чувак. Алло. Ну, я нажимаю Е. Алло. Ти бачив цей прикол? Ну я нажимаю на чувака, да. Диви, я нажимаю Є. Почекай, а ось ще чувак є. Не зрозумів. Ось чітко з цим. Ось ще з кейсом. Стоп. Я не зрозумів, а чого їх так багато з кейсами? Так у неї вже тепер нема кейса. Ти бачив цей прикол, ні? Нічого не зрозумів. Ні, ну сказали, що типа буде цей... Чо? I
seller is wearing a Slayton Aerospace Service. Так, це не те місце, де я очікував знайти. It's exciting to see this little bit. The artifacts will... Can you imagine if we're to... If you thought it was a challenge to find artifact, we need to figure out... Так, давай. I guess we should be grateful we seem to be ahead of the pack, as it were. So, let's just hope. Funny thing about companies, you built... Stroud-Eklund functions quite well on it. For years, Давай швидше. I finally decided to... Дуже довго. Так, а сузір'я? Someone has to fund all this, and all my success in business Так, doesn't якщо mean він much. фінансує, If I він can't по-любому put it й to має good якусь use. користь. Я не Don't бачу його pretend to have the користі. daring of Ms. Morgan, or the smarts of young Mateo, but, and as you now seen, until next time. Так вони не балакають з нами, чуєш? Коротше, це якраз повід, ну, є сенс закінчити на сьогодні стрім, того що я не знаю, чи це баг цієї місії, чи я не зрозумів, де шукати цього чувака, може його і не треба тут шукати. От. Ну, начебто воно має десь тут відбуватися. В клубі, да? А може треба просто заново запуститися. Ні, ну тут воно десь на цій системі має бути, я так зрозумів. Ось, знайти продавця. У продавця буде великий захищений кейс, він відгукнеться на кодову фразу. Тільки питання де? Бач, не зрозуміло. Чи він може десь в місті, чи він може десь там. Так що давай тоді я зберігаюся та будемо вже продовжувати завтра. А я буду тоді я тоді попробую, може, якусь інформацію знайти, бо щось дуже незрозуміло. Чого вони не з'являються з цим кейсом там в клубі? Бо, скоріш за все, вони мають бути саме там. Так що, щось схоже на баг. Може, якщо перед цей із збереження загрузитися, то може воно і попустить. Я не знаю. Але то вже завтра. Бо вже 3:40. Стрім іде вже дуже довго. Так що дякую всім. На добраніч. І до наступного разу. Дякую всім за вподобайки, за перегляд. Хто не підписався, підписуйтесь. Воно дуже буде допомагати. Все, пан Будяк. Добраніч. Ти самий активний в чаті. Добраніч, дякую. Пока-пока.